красота, Олег. Доброго дня всім, дорогі друзі! Ми з вами у Черкасах, ви на каналі Лілія Киселенко. Як ви бачите, сьогодні у Черкасах сонечко, така гарна, чудова зимова погода. І воно. Бля, это они что, вверх ногами? Да, это что это за мода так? Ой, бля. Опять бля, до горы дрыгам. Какие ялиночки. Идемо с вами по Хрещатику у Черкасах. Справжня гулярня. А, клас. Барбершоп. Давайте з вами перейдемо на другу сторону вулиці, бо тут іде ремонт. Щось я не зрозуміла. Біля бейкері теж продають ялиночки. І це, мабуть, у них такий декор. Цю будівлю в Черкасах називають Блакитний палац, бо до війни він був в блакитному кольорі. Це колишній готель Слов'янський, побудований архітектором Владиславом Городецьким в кінці 19 століття. Готель Слов'янський тут розміщувався на другому поверсі, а внизу на першому були розміщені магазини годинників і кондитерська. А після революції 17-го року влада перейменувала готель у Дніпро. І там були кав'ярня, приймальня, якась нотаріуси і кілька держустанов. А зараз теж не знаю, якийсь банк, мабуть, розміщується тут.
зайшли в бейкері, треба купити пряників діткам на святвечір. Мне показалось, что там белый. На сколько? Прямички хорошие, 25 гривен. На сколько? 4 штучки. Я 6 беру. Шість горішків. Шість горішків на 22. 22 гривні получилось. Деньги, так? А? Ага. Зробили отакий штолін до чаю нам. На вечерю. І діткам такі прянички купила. Ось за такими я сьогодні ходила, але вже не було, один остався. Ну, нічого, комусь ялиночку, комусь такого чоловічка. І трошки таких ще смаколиків. Багато їм не взяв, бо багато їдять шоколаду і... Проходьте, проходьте! Хто там? Хто прийшов? Коля, так! Коля, так! Здорові будьте, як вода! Та чесні, наче та землиця, нехай задумане здійсниться! Господарю та господині, та їхні душі всі родині! Хай Бог дає всього багато, і Господі, і до хати. Дякуємо, дякуємо. Дякую за перегляд! Проходьте, будь ласка!